Доброго вечора, шановні пані і панове, на сцені Академічний камерний оркестр «Віртуози Львова», художній керівник і головний диригент оркестру Сергій Бурко, керівник концертмейстер оркестру Володимир Дуда. Сьогодні на фестивалі «Контрасти» відбувається авторський концерт композитора Володимира Зубинського. Композитора українського, який вже багато років проживає у Італії. Тому ми не так часто маємо можливість чути його музику. Адже Володимир Зубинський не є тільки композитором, він ще є прекрасним баяністом і здобував перемоги на міжнародних конкурсах і як баяніст, і як композитор. Зокрема, як композитор у 1985 році здобув третю премію за свій реквієм «Секте лакриме» на міжнародному конкурсі композиторів у Польщі. Численні його композиції для баяна є в репертуарі багатьох, не тільки українських, але й інших європейських музикантів. Він є автором семи великих симфоній, автором камерних симфоній. Перу Володимира Зубинського належать дві опери, одна з них «Балада номер 6», друга «Чумацький шлях». Він також написав балет «За Дунайські розваги». Ну і численні інші, менш потужні по масштабах композиції і інших жанрів. Сьогодні також доволі яскраво представиться творчість Володимира Зубинського, навіть для тих, хто не дуже знайомий з його творчістю, можна буде собі уявити спектр зацікавлень цього композитора. Ми розпочинаємо камерною симфонію номер 3 пам'яті Бориса Вітошинського. Твір написаний у трьох частинах. Перша частина – «Андамте Сустенуто», друга – «Алегро» і третя – «Лендо». Диригує Сергій Бурко. Thank you.
Thank you.
Мабуть, багато хто сьогодні в залі пам'ятає скрипаля і педагога львів'янина Сергія Дяченка. І знаємо, що він переїхав жити свого часу до Італії. І ось десь приблизно на початку 21 століття Сергій Дяченко, керуючи в той час оркестром віртуози Рима, замовив у Володимира Зубицького твір. Цей твір був написаний і присвячений саме йому, а сьогодні цей твір виконується вже в пам'яті Сергія Дяченка. Росіяни у трьох частинах. Соліст – автор. Володимир Зубицький. Thank you.
Дякую.